Você quer dar um estouro? Tem que estouro. Chapa, Rô. Vai, Patrícia, filho, que a chance é você. Vê se. Marcha. Загрузка. А? Два исход. Давай. По объявлению. Такие контракты. Танки відіграють велику роль в цій війні. Вони як застосовуються так прямою наводку, так і вогнем закритих вогневих позицій. Більш часто ми застосовуємо танки для стрільби закритих вогневих позицій, для ураження і допомоги нашої піхоти. Звісно, страшно. Жити всі хочуть. Це ж війна ж така штука, що не знаєш, як воно може обернутися. Це таке. Страшно, але ми з цим боремося, де воюємо. Треба захищати нашу рідну Україну. Ми ж з України. Ну, ви знайшли противника. Було піхота, скупчення піхоти, посадки. І ми цю посадку розстрілювали, знищували піхоту, щоб вона не далі не наступала на нашу піхоту.